Форс – це форс без жодного фрага. Може бути дуже неочікуваним зараз для Наві, а може бути провальним для Ліквід. Зараз дізнаємось, як воно насправді буде. Олексій вже все бачить і розуміє, але треба не дозволити поставити бомбу. Двіз на Б з бомбою, Кінтер стрибає. Оце форс. А на Б взагалі нікого нема. Ну тут хтось біт буде на ребрах там стояти. Цікаво, що Твіз не пішов ставити бомбу, а на скло. Ага, все, клас. Ну, бачиш, у біта як БМПшка, але там все ще пістолети. І на них там на довгій дистанції теж складно постріляти. Нав тут фраг робить, але бомби немає. Бомби немає, інфа по бомбі є у Наві. Якщо в них мапа не розібрана, то можна форсити мали. О, все, пішли фішечки, запускаємо ультімейта. А, ну тут два кабай. Ультімейт, до речі, на фул скупився, помирає від Алексі. Ага. Твіз забирає Вандерфула. Так, і Кінтеру треба, мабуть, за бомбою сходити якось. Вони її там скинули і пішли 5 вулиці грати. Є таке. Неприємна втрата девайсу, насправді. Була. Ну, побачимо, що тут далі вигадають Ліквід. Сікрет, опа. Іме. Нормально. Твісту можна вушко зараз подивитись. Правда, туди дивляться і GKS, і Кіндер. Джель гранату діставав, який провал! Олексій виходить страхувати тімейта разом з Іме. А але без бомби! А вони все весь цей час без бомби грають! Сюди! Так, у нас починається дуже цікавий Counter-Strike, мені здається, тому що гра ламається з обох боків потроху. Бід не побачив, до речі, тут нікого. Окей, повертається за бомбою. Повернувся і Нав. О, здоров. Мінус є Кіндер. І Нав таки, ну. Я бомбу забрав. Коли Ліквід вийдуть погуляти? Ну ось вони, в п'ятьох, тут. Ці разом там два рази рівіли. Ліквід, до речі, це все добро перечекали. Ну, Алексі Твіст виходить. Таке, такому протистояти складно. Але був розмін від Іме. Здається, що Наві все розуміють. Іме ховається максимально. Тут Джель ще є. Джеля перестрілює Нав! Іме в плинті. І ми побачили. Мені здається, його почули. По біту немає пи. Ага, по біту є стрільба. І це цілком реально може бути перший раунд для Наві. Надія на Вандерфула і його АВП. Мінус перший, мінус другий! Вандерфул! І бомба тут! Що ти робиш? Іме! Побачив тінь! А гравця не побачив, але перестріляв! І мінуси два від Іме! Просто 2-4 виграю! Його потрібно вигравати прямо зараз у команди Ліквід. І що, це знов 5 вулиць? Нереальні тактики? Ну, чимось нагадує вчорашні стратегії від BIG. Ось тут зустрічати, намагатися. Вже там через винти хтось Іме промутився. Біт забирає Нафа, його одразу розмінює Кіндер. Вандерфул не дає мінус тут. Втрачає 88 хп, можливо, варто вже і підсейвити, хлопці. Тому що грошей не так багато, ситуація 3-4. Іме! Майже проконтролив спрей, але Вандерфул вдруге вже не влучає. Мені здається, що... Та треба відходити, тут варіантів немає інших. Ну, Вандерфул щось бачить. Якийсь варіант, якусь опцію з такими хп. Напевно, і відійти вже, знаєш, не так-то і легко, Джель. А його тут не очікують? А він не дивиться праворуч! Ай-яй-яй, ультімейт, два фраги тут робить. Такий у нас буде боротьба, це, звісно, круто, тому що це допоможе Наві в тому числі підготуватися до Кельну. Тут Твіст виходить вже на аплент, помирає від Джеля. Джель робить свій третій фраг на цьому нюті. І Кіндар. В смоках його побачив Алексі. Розміна Джеля. Алексі працює 3-4. Ти що, якийсь сейв. Та просто часу нема. Та нормально, 50 секунд, ти що. Тут сетап і там, і там. Ну, побачимо, зараз тут... часу нема. Безкінечний. Що, під дев'ятку пішли? Під дев'ятку, причому у Алексі є інфа. І Іме вже першого забирає, і Кіндер одразу Алексі розмінює. Yeah, wonderful. Чітко відпрацював, Нав забирає Іме. Ситуація 3-3, у Нава 7 хп. У Нав з бомбою він не піде на лобі. Досвідчений гравець, Джель на дев'ятку. Дивися, розуміє, що десь тут є Кіндер. Але позицію є Кіндера прочитати складно. Ну, часу нема, тут потрібно Ліквід іти вперед. Побігли в Сікрет, здається, там. Там Вандерфул десь вже у нас буде на Б. Ну і Джель не помирає, це головне. Вандерфул забирає Нафа. Біт приймає є Кіндера. Ну і, здається, шостий раунд має бути для народжених перемагати. І Вандерфул впевнено.
дограє цю ситуацію. Результат на табло, як то кажуть. І запаси по економіці ще у Наві присутні на один бай. П'ять рампа! П'ять рампа пішла! Біт! Трьох забирає, але нарешті JKS зміг його розміняти і взяти третій фраг для себе в цьому нюці. От іноді просто дивишся і розумієш, що мапа не готова у команди. І ось вони ліквід. П'ять вулиця, п'ять вулиця, п'ять вулиця, п'ять рампа. Ляп. Ну, JKS-у, напевно, калаш-то можна підсейвити. А бомбу хто буде ставити? Ну, може, ніхто. Ну, просто, знаєш, ну, треба реалістично оцінити. Ну, якщо іме можу затрейдити, просто, ну, іме пофігу, там економіка у Наві гарна. Можна спробувати і раунд 1-4 потягнути. Таке бувало, особливо на бластах, мені здається, там. Десь на таких етапах. Чи дозволять Сенату Свінцери? Тут питання не в JKS-і, тут питання в тому, що Наві дозволять його зробити. Ну, інфа по JKS-у є, він іме перестрілює. Іме вирішив допікатися все ж таки в цій ситуації. Ну і бомбу він може спробувати і поставити. Алексі не байдеться на це, але JKS перестрілює і його. Так, 1-2 ситуація. Набагато ближче вже. JKS до перемоги в третьому раунді. Так, треба зупинитися з цими піками. По черзі JKS пішов, я так розумію, просто на дабл. Запальну, запальну знайшов. А там два смика. Там два смика, нормально, можна загасити. Чи чекають його з акваріума зараз? Його не чекають взагалі? Він зараз третього забере! Забере третього! Боже, Наві! Дим дефьюз! Дим дефьюз! До кінця! На характер! Відпустив! Фу! Боже, це було дуже близько. Це було дуже близько. Що відбувається? Джей Легенд виграє 1-1. Що зможе зробити Wonderful на вулиці? Поки що він її абсолютно домінує. Варіантів супернику не залишає, ну і ультимейта він перестрілює. І Кіндеру влучає на 60. Так, хаєшка. А що зроблено, знаєш? Що в цьому раунді? Які там зони, можливо, зайняті? Біт програє тут дуель твісту. Зона вулиці! Під контролем твіста тепер, менше 30 секунд. І здається, у нас планується спліт на А якийсь. Тут іме з Джелем, іме... Дуже цікаво може Джейлю допомогти в цій ситуації. 15 секунд! 15 секунд, хлопці! Там Алексі ще на пленті. Ну, та щось... А вони взагалі встигають? Так? Так? Ну, 9 секунд, 7, 6! Ну просто, от мінус першого... О, все! Раунд неможливо вже виграти. А що на Міражі було 2-13, вони спробували нюк. На нюці команда молода, вони вже виграли серію Наві. І... треба було щось спробувати змінити. Чи це вийде в плюс, чи в мінус, ми не знаємо. Можливо, буде ті самі 13-2, які були і на Міражі в першій серії. Просто, ну, Наві одна з найкращих команд світу на там, половині мап сучасного мап-пулу. За 60 секунд. 20. Так, ну... Забирає Джеля. Розмін від іми. Одразу іми забирає другого. Все, раунд програно. Чи ні? 8-7 секунд, встигає, секунд. 6, а де бомба? В смоках, бомба не видно! 5-4, стак! Не встигає знов! На є! Рано! Рано вийшли, хлопці! Команда, яка взагалі зірок з неба не хапала всю першу половину сезону, намагається зачепитися тут після першої виграної серії. Джелі забирає JKS-а. А треба було на вулиці з тімейтами йти. Ну, на вулиці є 4 людини, спокійно. І ще хвилина 20, я не знаю, за цей час можна, мені здається, і дерево посадити, і сина виростити, і 5 бомб поставити ще. Алексі не читається її кіндером тут. Плюс калаш, і ми в сікреті. Сюрприз! І давай третього! Туди! Туди! Після Міража 13-2, 7-0 на Інферно вели, і не варто розслаблятися, треба добити цей нюк прямо тут і зараз. Саме так, починається друга половина, пістолети в руках команд, тепер Наві грають за напад, першим несеться GL, дверцята підірвані, але Наві не фастують. Ага. Наві фастують? Це... Стратегія фастів просто називається, але... Ой! Та нічого. Нормально, не влучає все одно, як кіндер, нічого. Що, дим накинули, можна і вийти? Напевно, можна, і пішли вперед. Тут віз з беретами працює. Ультимейт допомагає. Дві пари берет працюють як треба. Джель забирає тільки ультимейта поки що. Ну і віз тут, здається,
може не залишити навіть шансів. Вандерфул останній. Підбирає флешку. 40 хп. У нього дуже складно такий раунд взяти. Один в три без інформації, де ще один гравець знаходиться. І вже Нафт тут в спину виходить. Ну і шансів Ігорю не залишить. З Алексієм. Зараз їм може в мейні. Щось цікаве знає, да, цікаве. Це твіст. Ультимейт забирає іме. По твісту немає інфи, до речі, все ще. Дуже складно тут Алексі буде щось зробити. Алексі під дев'ятку пішов, тімейти спробують вийти на рампу, а Кіндер на терс. Кіндер дуже глибоко проходить, інформацію збирає. Так. Алексі забирає ультимейта. А Наф ховається, немає інфи по Нафу. Ну, мають очікувати, мають, ну все, він вже свою позицію спалив. Алексі ще одного вбиває! Алексі Тіста забирає мінус Нафт, ну і ось він, потенційно, 11-й раунд для Наві. Я думаю, що Ліквід варто буде далі докупатися і, можливо, навіть зараз підсейвити ці девайси. Ну, в 2 в 4 намагатися виграти такий раунд. А може бомба загине зараз? Може і назад, загине. Назад, але куди? Це була не бомба. Бомба, здається, у Джейля все ж таки, да? Так, щось починаються пригоди. 20 секунд. Олексій на вулиці. Набої закінчилися у Олексії. 2 в 2. 2 в 2. Позиція дуже класна у Якіндера. Ого! А ось і відповідь від Ліквід за раунд 2 в 4 у першій половині. Може бути прямо тут і зараз. Мінус Джель. Кожен Анубіс – це стрес. Краще на нього виходити з перевагою. Ультимейт забирає Алексі. Джель одразу розмінює. 4 в 4. І Кіндер контролить вулицю. Іме. Іме забирає і Кіндер. І Кіндер навіть вистрілити не встиг тут. Ну і Наві вже в сікреті. А бомба, до речі, на коронній позиції Ліквід залишилась. Джейль забирає бомбу, але є проблема. Інформація у Ліквід 100% зараз. Як пройти Джейлю? Не зрозуміло, як пройти. Що, на вулицю повертатись? Тут зараз, якщо твіста вбити, то можна буде і промотитись. Вандерфул! Програє цю дуель. Приціл не довів. А, побачив! І пікає далі, ти диви на цього твіста! А він зараз цим кілом може раунд виграти, ще один сьомий для своєї команди, один в три залишається іме. У ньому інфи, по ідеї, немало, його очікують. Його очікують тут на вулиці. Одного забирає, іме! Може бути неймовірний клатч. Ну немає інфи, де саме твіст? Побачив твіста, ні? О, зараз дали інфу, тіммейти, але тут нафт. Сьомий раунд для Ліквід. Круто, та й взагалі виглядає він. На цьому турнірі дуже впевнено, Алексі 30 хп залишається, і Наві через дабл не проходить Алексі, але біт перестрілює Нафа. Іме забирає Кіндера, 3 в 3, непогані шанси на раунд можуть бути, Вандерфул вже ставить бомбу. І що тут вигадують? Є кіти, все в цьому плані непогано, є смики, є флешки. Ну що, флешка буде набіта? Твіст може накинути. Біт не тут, біт розвернувся, одного забрав розмін. Забирають твіста і ультимейт останній. Наві зараз можуть виграти, ну, по факту, ехо раунд. І один дефьюз до кінця дефьюзить! Ультимейт забирає останню кулю, і там якоюсь його Вандерфул. Секунда залишалася до кінця цього дефьюзу. Трійка по дефолту. Дуже важливий раунд для Наві, побачив там чийсь бачок. Іме і забирає все ж таки твіста, твіст це був. GKS разом з Кіндером намагаються все ж таки зупинити Наві, але Кіндер в голову дає Джейлю, залишаються біти Вандерфул вдвох. Як же він хотів бомби його нема. Вбити? Бомби знов нема. Затис на всі кулі Джейля, але не зарахувало. Не летить у Джейля на цій мапі, 10 на 15 о, статистика. О, безкоштовний фраг. О, скільки хп залишилося, боже, як там пощастило Вандерфул. Забирає Кіндера. А бомба десь тут? А бомба десь тут, і хп небагато. Навбоком! Ай-яй-яй, що за реакція від Нафа? І Кіндер? Ой-ой-ой, ми бачили це в першому раунді від нього. Ми це від Кіндера бачили разів 100 вже в цьому сезоні, і все, що він вбиває іме на вулиці. Розмін по GKS-у від Джейля. І Кіндера треба не відпустити. Алексі, молодець. Ультимейта вбили в дим! А це може бути 12-й, друзі, 2 в 4, знов ситуація, тільки не 2 в 4, це одна з найнебезпечніших ситуацій в цій мапі. Твіст. Вандерфул просто забирає Джейля. 2 в 3 тепер. Вандерфул бомбу несе. Наф перестрілює Вандерфула, ні, тільки не це, тут біт. Біт забере все ж таки Нафа, твіст 1 в 2, капітанський клатч. Так, твіст пішов на вулицю, твіст вгадує в цьому моменті. Дуже небезпечно, вони не знають, де твіст. Вони не знають, де твіст, а то спина. Олексі! Олексі! Але у твіста спіна... Оп. Чекає другого! На досвіді він чекає другого! О боже! О боже! Твіст! Твіст!
Який же сольний раунд від капітана Ліквід, друзі! Нав, чи будуть його перевіряти? Біт з гранатою в руках. Навік під дев'яткою! Горить, горить, горить! Але тут Нав встигає забрати Вандерфула, і це все. Розмін один в один. Ультимейт не зміг влучний постріл дати. Юкіндер вистрибує від Іме. До кого? Юкіндер перестрілює Іме! Іме почув, але Юкіндер побачив суперника раніше. Є інфа, що Наві на рампі. Ой-ой-ой-ой. Що коїться на нюці? Після 10-2, невже тут Наві? Олексі! Два фраги дає, дві голови. Потвісту Юкіндеру, ставить бомбу. Просто круто і дуже в потрібний момент. 12-й раунд для НАТО Свінцера. Так-так-так, ми знову бачимо МПшку, але цього разу Юкіндер... А що це за забігання? А це ж він вже таке робив, але цього разу біт, бачиш, не пробачає. Він минулого разу це помітив, тут вже мінус ультимейт, твіз на 5 хп, ну такий раунд треба забирати, треба закривати цей нюк і рухатися на Анубіс. Вандерфул розмінюють. Джейль, ЖКС, ну все вже, треба закривати. Треба закривати, мінус твіст. І це 13-9, після 10-2 Наві впевнено закривають мапу нюк. Там, правда, Юкіндер вже йде йому на зустріч, і Юкіндер просто з першої вирубає капітана народжених перемагати. Джель відповідає по Юкіндеру тим самим. Нав не впорався у цій складній ситуації, ну і тепер ретейкати доведеться 3-4. Валерію, чи ти хочеш тут пікатись? Валерій не хоче тут пікатись, але Вандерфул! Два мінуси дає і тим чином дарує перемогу для Наві в пістолетному раунді. Ультимейт, ультимейт ще на ногах, 7 куль Глоку. А всі сховались, ультимейт. Ні, тут без шансів, 1-0 на користь Наві. Через ці двері і очікує гравця, ну Олексі майже нема хп. Для ЦЗшки це, звісно, ізі. До речі, він зі своїм улюбленим МП5-ом буде відігравати і забирає тут вже ультимейта. Часто Валерій з цим девайсом відіграє саме в таких раундах, ну і Нав розмінює і його 3-2. Головне – це перемога в раунді, тому що Ліквід все ж таки форсять. Іме! Іме забирає GKS 2-2! Ще до бомби, але хп небагато у GKS-а. Чи будуть ризикувати Ліквід? З Ліквід грають, вони або підтискають, як це було в пістолетному раунді Аплент, або взагалі його віддають. Два режими, або повністю вперед, або повністю назад. Класна хаєшка під біта. Так. Ох, як Олексі виходить, забирає ультимейта, забирає твіста Олексі! Таке було вже і на нюці. Тут тепер GKS, а треба пройти GKS. Забирає Олексі. Три гравці. Поквапився трохи Олексі. GKS! GKS! Ух, як близько Іме. Нарешті розмінює. Ситуація 2-2. Є сенс на рітейк спробувати сходити Нафу з Юкіндером. Та треба, треба йти. Нав буде зі сторони Терспауна бігти, Юкіндер через мідл. Іме пішов пікатись! Іме. Вже попікалися проти GKS-а, до речі, у нас на нюці один разочок Наві. Було дуже близько, 1-4. Юкіндер. Відволікає на себе увагу, Іме проти Нафлай прямо зараз. Побачив гранату. Там Молік, починає горіти Іме, Іме забирає Нафа! А часу вже нема, Назад, Юкіндер! Ну, хоча бемку тут Юкіндер забирає, і це четвертий для Наві. Навіть Авікс засейвав. Оце взагалі супер, насправді. З радістю би і на Наві і завтра подивився, але, чесно кажучи, можна їх вже сьогодні відпустити. Щоб не нервувати. Вже нервували на першій мапі, то треба зачиняти. Який ситуатор! Вандерфул! Ставить один в голову, один прострілом. І ситуація 3-3. Є шанс забрати і п'ятий раунд. Не відпустив Вандерфул. І тепер Ліквід потрібно далі агресувати. Втрьох тримати... Всю мапу Анубіс неможливо. Ну, Ліквіди в п'ятьох не намагаються тримати всю мапу. Бувають у нас тут і під стак, і під А, і під В. Іме проти двох! Ай, на розмін твіст вийшов, а Вандерфул теж виходить на розмін, але кітів знов нема, до речі. Кітів-то знов нема. Ну, треба рухатись вперед, але GKS не квапиться, гранатки накинули. Тепер у Наві є інформація, Вандерфул! Фух, гарний фраг від Вандерфула, може зараз згоріти? Ні, ніби все нормально. Ну, а тут обидва гравці виходять пікатися, і твіз знову може взяти клач, 1-2, твіз забирає, і... І встигає, за дефню. Встигає за дефню. Чи що, він відпустив? Клава залагала! А? Залагав КС! Шокується! А що він відпустив? Що трапилося? Відпустити всіх, хто сказав перегравати той раунд. Що це за зрада? Домінують 5-0. І ще останні гроші для команди Ліквід. Все, в тільті, Ліквід, в тільті.
Не, ну це дуже сумна ситуація, і ми так і не зрозуміли. Ну він же встигав дефюзити? Ну ніби встигав. Та встиг. Якщо він не встигав, він би побіг на сейф. Ні, ну це знаєш, бувають ситуації, коли гравець там в моменті натискає, а далі вже дивиться, що там по таймеру. Качаємо демку, моделюємо ситуацію. Качаємо демка. Ой-ой-ой, тут щось якась агресія від твіста. Так. Іме. Проходить вперед, і твіст забирає іме. Останнім залишається Вандерфул. Рівно, окей, трьох вбив, твіст, нормально. Вже, я думаю, зараз у твіста, ну, він просто відправляється в країну під назвою Тільсостан. Зустріч на музеї, які не перевіряють! І ремонт одразу! Ну тут двох гравців ніколи не очікуєш, ну якогось рука можливо, але те, що Алексі вийде так одразу... Ти що, 5 куль витратив, ремонт? Ну? Ну нервуй, гравці, нервуй! Я так завжди роблю, насправді. Так, так. 10 тисяч в секунду отримує. Так, 30 секунд залишається! Треба щось робити. Спліта готується. Біт там вже через мейн проходить. Іме буде прикривати спину. Ультимейт не влучає, ультимейте! 100% не влучає, знову не влучає, ультимейт! Так. На пленті один гравець, який не влучає. А бомба лежить. Бомба? Бомбу підібрав. Алексі треба ставити. Боже, знов хаос в раунді відбувається. Алексі не можуть хут на нього знайти, але біта забирають, Алексі забирають! Що за Іме в цьому раунді? А тут Іме за Імом нормально себе відчуває. Але... Канадське дуо проти Іме! Він шукає другого, другий взагалі в іншій стороні. Ну, бомба стоїть не дуже зручно тут для Іме. Ми бачили, як там незручно було стріляти. Він забирає Нафа! Побачив другого Іме. Треба тягнути час. Є кіти. Твіст. Іме! Шостий раунд! Забракувати, вибачаюсь. Так, тут у нас вихід вдвох. Ой, там бомба, до речі, у Вандерфула. А ультимейт Завіка тут, до речі, відпрацьовує. Леджель дуже жорстко ставить голову, і тільки один Єкіндер може якось врятувати Бепленд. Дуже вчасно Джель підійшов. О, мінус біт. Так. А виходу нема на Пленд? І ХП там не так багато, і... Не побачив, побачив двох. Все. Тут дуже складно тепер для Наві все стає. GKS ніби встигає. Тут просто всі на плюсве біжуть сюди. Алексі. Полетіли молотові, полетіли смоки! Що за флешка? Стріляє! Флешка дуже дивна! Вони в смоках! Вони знають, що вони в смоках! Так буде зараз чутно, що плентять, і там просто простріли почнуться, і когось двох то мають забрати. 30 секунд ще є у Наві. Джель перестрілює Кіндера, Б відкривається! Мінус бомба! Мінус бомба! Бомба! Третій раунд для Ліквід. Що забрати GKS? Буде ще треба дефюзи підбирати, часу буде побачили. Небагато. А, твіст каверить. 2 секунди, і це третій для Ліквід. Друзі, групи на Бласті — це вам не прохідний турнір. Тут, бачите, вже і Фейз відлетіли, і Фелкон, самі Фелконс навіть. Ультимейт Джеля забирає. Ну там другий зум був, ой, яка флешка. Ой-ой-ой, Алексі! Він вперед стрибнув, а не назад. Буває. Стрибок Віри був зроблений, але, здається, Ліквід атеїсти. Так, мінус біт. А грошей-то нема, Наві можуть вже сейвити насправді. Та можна і 2 в 5 спробувати щось вигадати. Часу багато, знаєш, ну треба щось робити, бо інакше зараз дійдемо до 6-6, я не знаю, як тоді на другу. Ого! 2400-2500 у гравців Наві. Раунди порожні, а був, і він просто заходив туди. Ну. Він щось з МП5, здається, один фраг зробив, і інший на пістолетці, можливо, ультимейт Алексі забирає. Що, є можливість зачепитися, до речі, якщо GKS, але GKS... А вбити можна його сьогодні? Та, не так просто, ультимейт допомагає, але знов ситуація 2 в 2, боже. Дуже швидко Єкіндер прийшов, занадто швидко. Його простих не раундів не буває, здається. Вони чекають. На, мінусиме. Останнім залишається Вандерфул, 1 в 2. Є армор, нема каски. Та нема бомби, оце дуже бомби сумно. Бомби нема, та. Ну, вони взагалі можуть відіграти, просто він, здається, на Б не встигає, так? І промутитися там на плюс В, ну, або тут. Так! Першого, другого, Вандерфул! 1-2, без бомби, сюди! Алексі готовий до цього раунда. Ну, зараз побачимо, поки що втрачають ХП набагато більше Наві. Біт забирає нарешті Двіса, але розмін одразу був, ХП у Наві залишається, у Алексі принаймні дуже небагато, 3 ХП. Взагалі у Джеля, як цей плен втримати, там Вандерфул знайшов спину, але нікому не влучив і не вбив. Хоча б одного вбити. А ні, і Б. Ну, іме на Б. Іме на Б. А в нього 100 ХП, і до оберетки! Може його не чекають взагалі тут. Офенгл якийсь.
Колони не перевіряють. Іба! Раз! І тільки раз, два! Все ж таки встигає і Джель ставить крапку в цьому раунді. А все ж таки є Дігл, там ультимейт. Будемо зараз дивитись, є якісь там 250. Вандерфул! Повело приціл! І тепер тільки Іме може зупинити. Алексі там з музея теж підходить. Іме! Раз, два, три! Іме! Ну, непогано. Насправді, тільки одна втрата поки що, і Алексі ставить цель. У нього є хаєшка, у нього є МПшка в руках. Він забирає твіста, він забирає ультимейта і ще й продамажив трішки нафа. Дуже гарний відіграш тут був. Так, ще й бомбу побачили, 30 секунд, Алексі стягується на аплен через респаун. Відпочув, є інформація. Адже КС одразу ставить голову, і тепер Алексі, чи буде чекати тіммейтів, чи спробує щось зробити сам. Можна бомбу вбити. А їй не вистачило демеджа. Наф пройшов плент, чи є хаєшка? Хаєшку йому! Тут вже іме є, тут вже іме є. Хаєшка, але він встиг поставити! 2-2! Юкіндор! Юкіндор! І Вандерфул! Не дограв цей клач, і це шостий раунд для Ліквід. Наві, один пістолет, 4 девайси, не так багато гранат. Джель дуже агресивна гра разом з бітом на воді. Один мінус роблять вже. А може відійти? А може відійти все ж таки? Тут... Ой, паніка, всі кулі витрати падають. Мінус Джель, мінус Іме. Вандерфул тут. Сетап то на Б є, можливо, варто на цьому Б і залишитися і навіть... Сейвити? Ой. Ну, вже напевно варто, вже напевно варто. З такими девайсами, тим паче, ну, знаєш, тут... А куди Ліквід пішли? На Б. А там куди не підеш, там один гравець буде тебе чекати. Ну так, просто так. Не кожен день, ти знаєш, так, по інфі, що там гравець, туди стягується команда. Ну окей, Wonderful of Amas. Ну мало куль, багато суперників. Раз. І ну і все. Перви. І тут ми бачимо, скільки команд насправді на ходу, скільки команд показують вже дуже круту гру. Тіммейт, максимальна швидкість, він вже на мідлі. Джель. Джель перевіряє і перестрілює. Нарешті. На, одразу розмін. Від Нафа. У Нафа вже 15 фрагів. Стара гвардія команди Liquid показує себе. Нав 15, JKS 17, віз 14 фрагів. Ну, знову я, як і на попередній мапі, у всіх все добре. Єдине, трошечки не дострілює біс команди Наві. Агресія на JKS, але тут вже Нав підтягнувся. Нав тут. Складно буде, щоб нікого не забрав Нав, але... Все ж таки і розмін, але і Кіндер останнім виходить. 2 в 2 ситуація. Інфи по гравцях Наві немає, але бомбу мають ставити. Ну, очевидно, що тут не засідка була з 3-4 гравців, чекають. Ну, може на швидку хилпу, але хилпи швидкої нема. Алексі, гранати пішли, бомба ставиться. Він побачив, що з мідла летіло. Ми взагалі хоч раз бачили АВП в другій половині? Мені здається, його навіть і не було поки що. Тут така динамічна економіка. Іме забирає її Кіндера! Твіст останній, один в два! Дуже класно грає. Черговий капітанський клач в смуку стоїть. Прочитав, Олексі! Читає! 10-й раунд для Наві. Встигає чи не встигає? Ану, рахуємо. Встигає! Встигає, Олексі! Встигає! Там, здається, у Наві особливо не змінюється. Єдине, що Джель більше на А починає підігравати. Біт забирає JKS-а. Класний фраг від Валерія. Дуже важливо. 5-4. Нагодували кавуном і все, бачиш, пішло. Працює! На другу мапу сили з'явились. Треба зачиняти. Авік ультимейта не дуже вписується. Ой, а куди ви? А куди ви? Побачив. Ну, його побачили, окей. Інфа зібрана. Інфа зібрана. А який же все ж таки план на цей раунд після втрати JKS-а буде від Liquid? Ще є хвилина подумати, вирішити. Мідл Джель забирає одного, Нав одразу розмінює його. Як же Нав надійно такі моменти відіграє? І Кіндер робить один мінус, Іме одразу також розмінює. 2-3 ситуація, перевага на боці Наві. Є інформація, бачили двох на мідлі, якраз ультімейт стрибав з АВП, Нав розмінювався. Ну, Тавік, він, типу, нічого не робить, мені здається. Просто хвилину походив по мапі. Можна підсадити, спробувати якось цікавенько його тут, ні? Якось щось повигадувати. Можна і постояти АФК. І інформації вже ніякої, бачиш, немає, хто де, вже і спину перевіряють, і напруга зростає, і біт уходить взагалі не туди. Вандерфул! Першого забирає, ультимейту треба сейвити Авік. Але чи вдасться, там біт вже в спину виходить. Там вже біт в спину виходить, ультимейт.
ножем в руках і 11-й для НАТО Свінсера. Ну і зараз ще шанси якісь будуть на наступний раунд девайсу у Ліквід. Зараз вихід на контакт. Твісбра іме! Так, Вандерфул мінус по Якіндеру. Всі живі, у всіх нема ХП, але всі живі! Твіс забирає Вандерфула! Ситуація 4 в 3! Алексій пішов вперед, дуже небезпечно. Джейл на хелпі! Гине! Твіс, що ти робиш? Тріпл кіл! О, ноу! Наф іде тут девайсик підбирати якийсь. Бачить Алексій, мінус Алексій! І ще один! Ні, біт хоча б цей фраг забирає, залишається 28 ХП. Може бути вихід і на А, мені здається. Тут для Ліквід нічого ще не вирішено. Багато вони намагаються збирати інформації, розгойдувати захист Наві на мапі Анубіс. Мінус Алексі. Нав працює, да. Модератори пишуть повідомлення в чаті, коли ніхто не може. Треба теж тільки смайликами, мені здається, спілкуватися. Інакше треба заколот проти них піднімати в чаті, там, друзі. Ви там контролюєте модераторів. У нас в чаті демократія обов'язково. Нав. Помирає від Джеля. Тим часом GKS закінчує цей раунд. Тут ультимейт. Ті руди Наві, які зараз якось дуже часто просто ігнорують цей девайс за атаку. На більшості навіть мап, можна так сказати. Джель! Джеля збирають. Розмінявся. А ось Авік, тут є біт. Тут є біт. Його плинці не видно, але Якіндер одразу мінус дає Вандерфул. Треба рятувати. 3 в 3 ситуація. Дуже напружено. Ультимейт вишиває Алексі. Мінус Вандерфул. І ми останні 1 в 3. Грошей немає. Треба брати прямо зараз. 1 в 3. А як брати? Як брати? Так що там? Давай. Іме! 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 Раз! Нав! Авік підібрав. Часу нема. Але є кіти. Але є кіти. Сейв АВП. Сейв АВП. Окей. Можна і так. Доводиться так і зробити. Іме 19 на 16 у нього. Не часто побачиш таке, що у Валерія така погана статистика на цій мапі. У Олексі нічого не виходить. Але це 12-й раунд для Ліквід, друзі. І потроху починає така італійська музика в голові грати вже. І Вандерфул робить мінус по GKS-у. А от тепер вже питання, чи хочуть далі Ліквід просуватися на А, чи ні? Ультимейт почув, мені здається, двох під собою. Так а що робити? Вже знаєш, вже 45 секунд. Спина, Нав! Чи довго реагував? Він, мені здається, навіть не повірив взагалі, що там гравець може бути. Бере та дістає. Безкоштовний був фраг. Фіт! Забирає твіста! 5 в 3! Так, а часу нема, часу нема! 30 секунд! Це можуть бути овертайми, друзі. Це можуть бути овертайми. Розвійка гранати, Алексій, прямо зараз треба вбивати. Флешка класна, іме на позиції. Наві, вперед! 20 секунд, Алексій, треба бомбу забрати. Мінус Нав, останнім залишається Якіндер. Якіндер робить мінус по Алексі, 1 в 3, 1 навіть 4, клатч для нього, 68 хп. 8 секунд, і це овертайми! Вперше дей на овертаймах якраз ультимейт тоді закерив команду. Так, але там був що, там Еншен був? Так, Еншен. Да? Було. Прифайр! Якіндер, іме, під флешечкою. Від Алексі вийшов, забрав. 5 в 4 ситуація. А тут Вандерфул. Знов ж таки, біта нема тепер на пленті. Тепер тут Авік. Про це інформації особливої немає, ну і судячи з того, як до цього відігравали Ліквід, і судячи з того, що GKS стоїть під А, здається, знов буде вихід під А, тут в мідлі укріплення від Джейля з Алексі. Побачив Джейль, побачив, забирає ультимейта! Алексі, твіста, щось вони просто стрибають! Вандерфул, мінус по GKS-у, і це, друзі, 13-й раунд для Наві. Тяжко, але про нього немає інфи, Ліквід відходить назад. Лячно трошки Ліквідам. Оп! Ай-яй-яй! Поганий постріл, мінус іме тим часом у Вандерфула. Не залишається ХП і... Один Алексій на пленті, треба якось жити! Ні. Він не очікував, що Якіндер буде так виходити все ж таки після Моліка. О, привіт! ЧПС, ніж, сюди, біта збирає ультимейт, це 13-13. Можна покликати. А, Еліджа. Опа, а що в нас за агресія? А ось так! А вбити можна? Можна і другого одразу. А тут же Вандерфул каверить біта, але не каверить біта!
дуже дивний момент. Всі грають, всі ліквід боком, біт ледь робить фраги, потім Вандерфул не влучає 100%. Ну це попайка максимальна. Ну навіщо нам таке інферно зараз буде треба, друзі? Треба закривати вже. Посміялися і досить. Наф очікує, побачив двох. Як він це робить? Блін, ну Наф дуже жорсткий. От на цьому Анубісі 26 на 19. Знаєш, і кожен фраг, от ти дивишся на його обличчя, ну просто... А, голова. О, голова, нічого собі. О, голова. Голова. Просто по 20 годин на день грає в КС. Ну. Ну. Джерель. Легендарний Аві, команди Наві, виповзає. Не пікатись, не влучає, ти що ж таке? Був би з М-кою. Та не фартове, АВП. Спочатку а був би з револьвером, давайте. Ой-ой-ой, іме. Мінус по твісту. І Кіндер розмінює одразу іме, і біт останнім залишається. Ставиться бомба на нього. Ай, тут дим. Розвійка? Ні, не побачив. Але тепер знаю, де він. Він першого не очікує, і Кіндера в цій позиції 14-13. Тим. Хоча, якщо вони будуть найдовшими, людством нас вже буде складно назвати. Тим часом мінус ультимейт від Вандерфула, і Кіндер розмінює Джеля. Окей. 50 на 50 ситуація, хоча червоний Вандерфул залишається. Запальна на біта, флешка сюди. На мідлі твіст чекає, а він сховався. Десь я таке вже бачив від Ліквід. От якийсь люрок піда, три гравці по мідлу проходять. І укріплення є тепер вже від твіста з GKS-ом. GKS забайтить зараз, а твіст буде вбивати. Ой-ой-ой-ой-ой, що, знов КС вилетів? Ні, тут вже... Можливо, вилетить цей раунд, тому що біт виходить, забирає ще й JKS-а. Наф і Кіндер, два найкращих гравці Ліквід на цій мапі. Ну, під флешку пройшли, снайперська гвинтівка. Наф не влучає, і це... Ні. А це ще не все. Але раунд для ХП небагато, там по одній кулі треба майже. Ну, по Вандерфулу одну, по іме там. В голову, якщо поставити. Що, сейвити сенсу ніякого? Чекає таймінг, чекає таймінг. Треба чекати, да. Треба чекати, треба знаходити можливість. Знайшов кіти. Ага. Кіти, це круто. Іме на позиції. І Кіндер. І Кіндер викупив. Ой-ой-ой, згорить Вандерфул! Але Іме! Це вже другий клач в цій позиції. Ще ця мапа вирішиться. Друзі, дві забирає Алексі. Вандерфул втрачає половину ХП. Але і Кіндера розміють ультимейти і постріл, але він залишається в міс позиції. Його добирають. GKS. Твіст! Твіст! Не читався. Твіст перестрілює Іме. Ну і ми вже кут почав перевіряти. От він так стояв, класно. Два в три. А чекає, запушив. А, ой-ой-ой. Ну він підпушив. Тут Вандерфула, про Вандерфула інфи немає. Ніби. Окей. Ну вдвох на розмін просто грають, нікого не бачать. Ну Вандерфул вже не буде дивити спину. Не буде. Це бомба, друзі, це 15-й для Ліквід буде зараз. Тільки якщо Джель не зробить щось. Раз. Щось от таке для початку. Ну є інфа по GKS, де Наф не зрозуміло. А вони перехрестом стали. Хитруни які. Гроші-то у Наві будуть. Точно. За атаку всім проблем немає на овертаймах ніколи. Ай, граната! Смоук розкрився на тут. Олік впав, боже, що відбувається? Сейвити наче нема сенсу, але й стрибати донизу також. О, що... ще один молік, 20 секунд. Та Блейд вже почав гуляти за спиною, він розуміє, що це раунд. Не виграється. Бам! Тут, мені здається, два варіанти є. Так, твіст ультимейт розбирають Алексі Бі і Джеля, друзі. Ситуація дуже складна, 3 в 5, треба якось вигравати. Цю ситуацію в меншості. Як це зробити? Питання відкрите. До речі, здається, навіть на Б взагалі. Якось все через мідл, через мідл, через А, спліт А. Ну, Наф тут просто... Просто другий Авік у Нафа, чи ні? Головна задача, яка ставить тренер перед Нафом на початку мапи, головне не засни, тоді бахнеш 30-ку. Каже... Під сетап порожній плен дивиться 2 АВП. Нормально, мені здається. Власно. Опа! Перший відпрацював. Тут якось треба Вандерфулу перепікати. А тут твіст. Допрацьовує і Ліквід вольовим чином виграють другу мапу. А, не вгадують. Бачили ще й твіста. І це взагалі, мені здається, не той сигнал дає зараз Наві на цю пістолетку.
Ну, все в руках Джейля. Треба влучати двічі по головах, його відрізають. Ні, ні, ну тут неможливо це зробити, тільки випадковістю, якщо Смок відрізає хелку. Джейль, до речі, продовжує жити, це важливо. Олексі не треба підставлятися, у нього 13 хп, він за один хіт може померти. Треба внести свій імпакт, ну і твіст. На шифті, рухається. Тут вже всі 5 гравців Наві. Зараз твіст одну ту спинку, яку знайде, мені здається, це спина Олексі з гранатою! Мінус Іме, мінус Вандерфул Джейль, все без шансів, просто розвалюється пістолетний раунд Натус Вінцере. 5-0, розмін. А у вас улюблене піце, швидко пишіть. Тільки ваші правильні і неправильні версії можуть врятувати Наві на цій мапі. Іме забирає кіндера на банані. Гарний ентрі. І подивився на банан, котрий на стінці, все нормально. І ой, тут перфайри. Це підказка на випадок, якщо ти загубився, не знаю, на де позицію, а треба дати інфу. Банан, так. Гавайська. О, ви з Гаваїв. Єдина правильна відповідь – це 4 сири з ананасом. Отак. І рибою, отак. І каперсами. Так, так, і згущеним молочком. І згущеним молочком, так. Фух. Ой, яка граната неприємно прилетіла по ультимейту з Нафом. Джеля забирає. А нікого на Б! Граната та неприємна, а де гравці на Б? І в шоу інтуїція. Тому що Валерія там зазвичай немає. База максимальна. Банан знов від Ліквід. Цього разу Наф там на люрку десь на апартах. Ходиться, Джейль забирає твіста і поки що виходить, але втрачає Олексі по дорозі. І вони знають, що то Джейль. Зараз буде агресія Джейлю, треба відійти, треба відійти. Іме підходить, Іме підходить, можна вдвох розіграти ситуацію. Джейль забирає другого, третього, Джейль! І Іме допомагає. Він зараз пікає один в один, а це просто останні секунди. Тому фрагів і немає. Іме ризикує, бере на себе ініціативу. А вони вдвох будуть пікати разом з Вандерфолом. Вандерфола перестрілює твіст. А де вдвох? А так от. Вандерфул сам винний, що помилився, як то кажуть, і ми. Ну не вдвох пікнули, тільки буквально там секунд 10 було між піками. Якщо ну, не пікати водночас, нема шансів померти водночас. Тому будемо помирати по черзі. Біт. А як Кіндер покликав! О, це шанс! Це шанс для Наві! А Біт, до речі, забирає там Люркана, а? Я так розумію. І Кіндер думає, тут взагалі нікого нема. А чи знають про Екіндера? Навіть Олексій забирає Екіндера! А що робить? А треба йти! А Молік летить! Джейль, Джейль! Невже можна це взяти? Ай-яй-яй, можна, вони не знають. Вони не знають про Джейля. Джейль! Першого! Так! І другого! Джейль! Як Джейль, ми казали, Джейль! Погано грає! Ми казали, він погано грає! І що нам показує Джейль? А він показує нам перемогу ще в одному раунді! І два тріпл-кіли за два раунди! Підеть. Джейль чекає, забирає двох. Кінець раунду. Геніально. Феноменально. Драма. Так, тут пуш мідла, Біт забирає двох на бойлерні. Ну, це такий раунд. Побігли в тільті, називається. А звідки калаш у GKS? Ну, так от. Залутав. Так взагалі у них два калаші і один махтен. Тут насправді 3-4, можна і раунд спробувати зачепити. Цей Вандерфол забирає Нафа. Ой-ой-ой, GKS почули. Іма проти Якіндера, прямо зараз. А в пузо просто його, так його, і другого. Іме. Там можна і на мідлі взагалі, там якось вийти. Ну два скара можна купити. Клас. Аба! Wonderful. Мінус коліно. А щось паузу поставили, а що за раунд у Ліквід? А нічого не змінилося, один на апартах щось мутиться, інші гравці займають банан. Це на плейнті, Іме взагалі на Б. Так, але часу може не вистачити. Wonderful, не дав постріл, не дав постріл, Біт не влучає також. Вандерфул, який флік по твісту! Біт забирає ультимейта! 7 секунд! Валерію треба трішки потримати цей плент! Ще одного, і все. Це раунд, друзі. Це раунд для Наві. 5 раундів поспіль і рахунок 5-3. Хто по знаку зодіака? Перший постріл від Вандерфула, влучний по Якіндеру. Багато хп втрачає. Щось дуже багато, Джейль горів. Нормально, твіста вбили. Але тут ультимейт працює по Олексі, залишається мало хп. Слухай, ситуація непогана все одно. Мені здається, Вандерфол в таких і один в три може розіграти нормально. Біт агресує, не побачив GKS-а. Наві розуміє, що це база Б. Іме треба перетягуватись. Побіг. Щось він дуже довгу траєкторію перетяжки обирає, здається. Нормально, нормально.
Тут Вандерфулу бажано дати один мінус і пожити трішки, я думаю, так? Оце цього буде достатньо, або, або. Там всі гранати в руках стоять. А спинку мене перевіряє. Ага! Фішечні гранати продовжуються, там треба буде повтор. ЖКС останній. Шансів небагато. Що Валерій не поняв, так, де третій гравець знаходиться? Бо він щось на повернувся на ребра. Походу. Валерію. Відтягнувся, може, просто назад, щоб... Щоб що? Щоб не програти дуель на банані. Щоб не програти дуель на банані, щоб не GKS не побігти туди ставити бомби і розтягувати Наві по мапі. Напевно, так. Тут Авік. Не пікають, Наві дають встановити бомбу. Так. І Авік прямо зараз влучає. Ну, я так розумію, що Нав затиснув ліву кнопку мишки і просто помер затиснутою лівою, і граната випала у нього з руки, коли він загинув. Ти ж знаєш, це ж інферно. Тут ніколи, от навіть з цієї позиції, тут ультимейт робить мінус по ім. Ще один мінус на А, і можна на Б спокійно зміщуватись, мені здається, вже буде. Як і минулий раз. Вони так і роблять. О, це позиції. Так, Алексі знаходить тут твіста. Ні, ну ніби на А йдуть. Чекає, непогана позиція, але треба разом зіграти. Разом зіграти! Розмін від Якіндера. Ситуація 3 в 2. Біт на пісках, Алексі. Та ні, просто по одному гинуть ліквід. Типу, ну взагалі без шансів. Ну, на одну кулю ХПМ у Якіндера. Біт буде просто жити, жель вже в спині. Ага. Тільки Джель завершує цей раунд перемогою Наві. Клас. Ще одна запальна. Вони просто зараз побіжуть по полум'ю. Ага, смок все ж таки є. Ультимейт забирає Джеля. Іме! Нікого щось не вбиває. Вандерфул нашив Джекаеса. Нав. Нав перевіряє спину, а там виходить біт, хто кого. Нав! Залишає біту 3 хп у твіста 4. 2D від Наві. Але позиція твіста дуже неочікувана. Ай-яй-яй, ультимейт забирає іме. Твіста вбивають. Ультимейт 92 хп, може почекати тіммейта. Він готовий виходити на розмін, але як тут розмінятись? Ультимейт за трійкою. Його з двох сторін будуть зараз пушити Наві. Є дефюз кити, біт. Є, є. Сюди дев'ятий. Встигають? Встигають. Встигають вже. Та встигає, встигає. Чи не встигає? Та встигає, все, спокійно, спокійно. Дин на банані. А Наві поки що виходять на мідл, твіс з ультимейтом. Одночасно вбили Джелі Вандерфула. Падає Якіндер, один гравець на Б. На Б, побігли. На Б, сюди. Просто 5 в 3, Якіндер іде пушити банан. А вони... А? Тіма хоче якусь цікаву позицію зайняти, можливо спіймати на перетяжці. Ну, промотитись йому не дадуть, напевно. Ок. На Гендзюцу! І Алексі такий, ок, дякую, що промотився. Школа Якіндера. Що тепер робити? А де ХП ультимейта мінус 44 зараз? Не поняв. Чекають ЖКС-а? А хлопці, дифузів нема? Зараз... А запальна то є? А запальна гранатка то є? Треба просто не померти тут, на руїнах. Тоді всі шанси є для Алексі. Руїни не буде. Невже? А чого вони так чекають довго? Вони його знайти не можуть. Що відбувається? А запальна? Не дадуть. Хотів під флешку викинути запальну, напевно, та? І що, встигає? Чи не встигає? Встигає. І в мідлі буде важко підловити. Може, Галіл? Йох, він не влучив! Жесть! Ну, там у їм і така позиція була, не супер очевидна. А тепер цей Авік би і підібрати, і не віддати його ліквід, і потенційно ще раунд забрати. В перевазі, але твіст! Вирубає і Алексі, і Іме. І Джеля. Може таке сліко підібрати Авік та вийти. Вандерфул. Стеком. Тут мінус біт. Ну і нема відчуття, що Вандерфулу Авік віддадуть. А може зараз? ЧКС може спіймати? Ну він контролює на досвіді. Він розуміє, що може хтось бути. Так. Ну якщо вони самі не зайдуть до нього. О! Раз. Два! Вандерфул! Є бомба! Це шанс! Боже, невже! Ігоре! Так, чекайте, не спамте пастою, почекайте! Вандерфул! Ай-яй-яй-яй-яй! Найс-трай! Ну, ХПшечка була, знаєш, така... Не суперприємна для розпіка. Все одно дуже крутий відіграш був від Вандерфула.
І досвіду, я думаю, ультимейту не вистачає, і тиск дуже великий. Так, і кіндер двох-трьох вбиває! Як він це зробив, ЗМПшки? Його розміняв, так. Тут вже все, що завгодно може відбуватися. А може не влучить? Ага. Не в цьому раунді, і ми останні, розумієш, тут один гравець. І ми з бомбою. Хоча б бомбу поставити буде вже непогано. Так, Атвіз взагалі звідси відтягується. Кити у ультимейта є, якщо що. І у Іми тільки флешка. Шукає Іми гравця. Блін, ну може просто поставити бомбу та оце не вигадувати? Бо зараз і бомбу не поставиш. О! Юкіндар! Ляп, тут ультимейт збирає Джейля. У розмін. Ну. Ситуація стає складнішою. Ой, хитруни на ліквід, вони сховались. Подумають навіть, що пустий плент. Вони на піскі, як мінімум. А, Твіз вже свою позицію показує, але байтить на GKS. А GKS готується 13 секунд. Боже, це такі класичні наві, останні секунди, треба виходити, ставити бомбу. Все, мінус раунд, друзі, на жаль. Це 8-й раунд для ліквід і 5-й поспіль. Та у ліквід тут економіки вистачить ще на 2 закупи. Ультимейт забирає Вандерфула. І забирає Алексі. Хто? Є бажаючі ще пікнути Авік? Щось поки буде вирив, здається, трішечки. А спину не дивляться, спину не Ультимейт! Дивляться! Ультимейт! Як же він стріляє? Квадрокіл! Ейс, віддайте молодому! Та що ж ти робиш, Юкіндере? GKS проти Іме прямо зараз. Іме, перший фраг. Юкіндер намагається вийти в розмін. А й не туди нашиваєш, Іме! Але Валерій допрацьовує 4 в 3 ситуація. Треба брати 10-й. Треба кожен брати, бо у ліквід економіка не закінчиться. Ультимейт не влучає тут. Дуже небезпечно було. Твіст, мінус раз, побачив другого з бомбою. 3-3 ситуація. Розуміє, що десь біт був на килимах. Блін, чому знаєш, от сказати, що там від ультимейта якісь нереальні залітають, якісь там фліки, щось суперхайлайти. Просто в кожному раунді працює, в кожному раунді підбирає фраги. Дуже надійно відіграє, 24 фраги він вже набиває, мінус твіст, тим часом від біта. Нормально, не дуже надійно, твіст пішов, загинув на мідлі. Твіста. Тут нав ще є на пісках, ультимейт на Б. Сейвити сенсу немає ніякого, ліквід у них економіка дозволить закупатися, ультимейт 12-300, там всіх інших мінімум по 5000. Нафа не вибивають з пісків, поки що він двох забирає, ні! Один в один ситуація, Вандерфул! Проти ультимейта. 50 хп у Ігоря. Ультимейт супер далеко. Біотеку. Так, і він зможе знайти, можливо, якийсь девайс. Може, почує? Та ні, він там вже на шифті пішов. Вандерфул виграє 10-й раунд для Наві. Алексі з Мактеном. Його побачили. Джейль. Рухається. Просто ніндзя! Ну, розмінялись, нормально. Розмінялись. І тиснути! Фастб! Полетіли, молоді! Там твіс підходить, смок тут кривий може бути? Ні, другий вкладеться, стаєш сюди. Дуже довго переміщується сюди ліквід. Твіс забирає Алексі! Нав підходить сюди. Зараз димні воїни! Зіграти. О ні! Нав! Розмін! Знов двох забирає Нав! Забити його хто-небудь! Що він робить? Вандерфул за ВП, треба дограти клач 1-2, але там ультимейт. Нав і Юкіндер агресують на банані. Гине Алексі. Алексі гине. І на банані ліквід. Він знов займає свою позицію, пам'ятаєш, він в ній вже один тут раунд відігравав. Так, він щось дуже полюбляє цей клуб. Опа, знайшли його! Знайшли, але не добили. Юкіндер іде в спину. А хто здивиться? Ніхто не дивиться! Але тут двоє! І мінус GL. Троє гравців Наві залишається, ситуація 3 в 5, як таке повернути? Біт вирубає GKS-а, мінус Аіме, вдвох біт і Вандерфул залишається, Вандерфул останній. Друзі, здається, Ліквід це зробили, здається, ми побачимо Ліквід на фіналах Бласта цієї осені. І вони переграють Наві двічі